Сію-сію, посіваю. Чим посипають комунальники дороги? Бо від цієї хімії на шляхах льоду не менше, зате нищиться взуття і автомобілі. Найбільше, що може чудодійна вітчизняна гидота снігові дороги перетворити на місиво з баюрами. Про диво хімію автодорожню – далі у репортажі. Їхати! Затори у столиці почалися ще до години пік. О 5-й ранку фури виявилися безпорадними проти підйому на Оленетиліги. Зранку ми тягнули дві фури далекобійників. Шар льоду, густо притрушений снігом, пастка для автомобілів. Зчеплення з дорогою майже відсутнє. Відновити його можна двома способами – побороти наслідки негоди або запобігти їм. У Дніпрі, наприклад, обирають останнє. Зарані проігрішна ситуація – убирати сніг, коли він вже випав. Треба до цього готуватися і треба зарані обробляти всі дороги. Їхня зброя – ропа, 30-градусний розчин солі. Ним оприскують дороги, щойно місцевий та запорізький аеропорти попереджають про сніг. Такі превентивні заходи дали Дніпру славу найефективнішого борця зі сніговою навалою. В Івано-Франківську обирають боротися з наслідками – соляно-гранітною сумішшю. Нам пропонували реагенти, які коштують фактично у 5-6 разів дорожче за сіль. Ми не знаємо, як вони себе поведуть, яким чином вони будуть впливати і на людей, на здоров'я людей, і на тварини, відповідно, і так само на автомобілі. Про хімікати, якими посипають дороги і тротуари, і які роз'їдають шини і лапи тваринам, нещодавно заговорили у столиці. Комунальники заперечують. Кажуть, гроші мають лише на сіль, а вона сама по собі агресивна. Профілактична посипка йде там до 20-15 грамів на метр квадратний. Там, де менше транспорту і погані водостоки, до солі додають пісок, змішуються мотужки залежно від температури. Усе офіційно задокументовано. У технічній документації сказано, що це звичайна кам'яна сіль без жодних шкідливих домішок. Тому я ризикну набрати її голими руками, аби відвести на експертизу для перевірки. Сіль і сертифікати на неї несемо в лабораторію. Зразок реєструють і віддають експерту. З цього кілограма Алла Григорівна відбирає один єдиний грам. Аби результат був коректний, хімік розчиняє його у 100 мл очищеної води. Кальцій, калій, магній, натрій. Пари потрапляють на оптику всередині, результат на екрані комп'ютера. Не суперечить тип даним, які заявлені. Мовою органічних хіміків це значить, що той грам, відібраний із 4 тонн речовини в ангарі ШЕУ, таки технічна сіль. Вона брудна, але не отруйна. Провести власну перевірку може кожен охочий. Зразок можна відстежити на спеціальній карті. Ці схожі на жучків значки в реальному часі відображають рух прибиральної техніки столицею. Курсуватимуть, доки не зійде сніг. Ольга Нескородіна, Ольга Павловська, Ла Пас, Спецкор 2+2.